вечір, малятка! Любі хлопчики, дівчатка, я знову рада вас бачити разом з нами на вечірній казочці. Привіт, друзі! Здоровенькі були, малята! Я теж вас дуже радий бачити! М'яу! Ви знаєте, багато дітей запитують своїх батьків про різні речі. Чому, як, навіщо і таке інше. Я теж люблю запитувати у своєї мами про різні речі, бо я дуже люблю цікавитися всім. І я також. Ось сьогодні я готова відповісти на всі ваші запитання. Що? Прямо на всі? Ну, принаймні, спробую. А тоді можна я першим буду задавати питання, а? Спробуй. Так, зараз придумаю так. Щоб таке запитати? О, придумав. А хто з тварин може бачити вухами? О. Цікаве запитання, кицику. Але я знаю відповідь на твоє запитання. О, невже? Бачать вухами, а не очима кажани. Одного разу вчені провели спеціальні експерименти. У великій кімнаті вони підвісили досить близько один від одного мотузки, закріплені у стелі. Потім закрили очі декільком піддослідним кажанам і випустили їх в кімнаті. Кажани, як і раніше, чудово літали, не натикаючись на перешкоди. Тоді їм закрили вуха і роти і випустили знову. Але цього разу вони літали погано, постійно натикаючись на мотузки. Досвід показав, що миші, щоб бачити, більше користуються вухами, аніж очима. Під час польоту вони створюють звуки, такі високі, що людське вухо не може уловити їх. Ці звуки відбиваються від різних предметів і луною повертаються до них назад. Отак вони і вимірюють відстані до предметів. Учені називають це явище ехолокацією. Вона дуже схожа з радарними установками. Ну, дуже цікаво. Так. Таринко, а чи ти знаєш відповідь на дитяче запитання? Чому ж небо блакитне? Так, це одвічне запитання нашої малечі. От я вам і скажу. Земля наша оточена шаром повітря, утворюючим атмосферу. Повітря, яке ми вдихаємо, містить кисень, азот, вуглекислий газ, а також пари води і мікроскопічні пилинки, що знаходяться в постійному русі. Коли сонячне світло проникає крізь атмосферу, гази, якими насичено повітря, розкладають білий світ на його складові частинки – спектр. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Виходить, що серед цих кольорів смуга блакитного і синього кольору переважає, тому небо і здається нам блакитним. На місяці атмосфери немає, і небо виглядає чорним. Коли космічний корабель виходить на орбіту за межі атмосфери, космонавти бачать у чорному небі виблискуючі зірки і планети, що відображають їх світло. От, це цікаво. А, Даринко, дай мені відповідь на ще одне запитання. Чому дерева восени скидають листя? Угу. А це я вам розповім після перегляду чудового мультика. Давайте дивитись мультик. Ну то що, дивимось мультик. Мур-мяу! Извините, пожалуйста, почтенный дядюшка, ну почему? Ай, ой-ой-ой!
мокрая. А куда прячется луна? А как держится на небе солнце? А почему ночью темно? А почему, когда бьют, тогда больно? А как? Ай! А где? Ой! А когда? Ой-ой-ой! А что? А что кушает за обедом крокодил? А все-таки интересно, что же кушает за обедом крокодил? Ступай к берегу сонной мутной зеленой реки Лимпопо, и там ты это узнаешь. Спасибо, дорогая Кола-Кола. До свидания. Только вы, пожалуйста, обо мне не беспокойтесь. Не беспокойтесь. Не беспокойтесь. Вы слышали? Как вам понравилось? Ну, как вам это нравится? У меня шестерка слуг, проворных, удалых. И все, что вижу я вокруг, все знаю я от них. Они по зову моему являются в нужде. Зовут их как и почему, кто, что, когда и где. Я их гоняю так и сяк, в ненастье, дождь и тьму. 5000 где? 7000 как? 100 000 почему? Извините, пожалуйста. Не встречался ли вам где-нибудь поблизости крокодил? Вы знаете, здесь так легко заблудиться. Не встречался ли мне крокодил? А не хочешь ли ты спросить еще что-нибудь? Конечно, хочу. Самое главное, вы не знаете, что кушает крокодил за обедом. Вот тебе раз. Ось такий мультик ми з малятами і переглянули. А я зараз спробую дати Юлю відповідь на твоє запитання, чому ж листя з дерев восени опадає. Взимку зазвичай сповільнюється зростання дерев, і струм соку всередині також сповільнюється. І тоді листя стає непотрібним, навіть шкідливим дереву. Дійсно, у дерев немає достатньої кількості соку, щоб живити їх, і листя може замерзнути, як і дерево цілком. Влітку, коли тепло і багато світла, листя сприяє живленню дерева завдяки хлорофілу, що міститься в ньому. Але взимку світла і тепла недостатньо для виконання листям свого завдання. Тому листя в'яне і опадає, а коли повертаються теплі дні, з'являється листя на деревах нове. А можна я ще щось запитаю, а? Запитуй. От ви знаєте, у мене є хвостик, ви бачили, а? Такий так, красивий, такий пухнастий. А чи можна його використовувати під час спілкування, а? Як ви думаєте? Ну, у деяких птахів хвіст грає роль посвідчення особи. Навесні, коли наступає пора обзаводитися сім'єю і будувати гнізда, їм важливо точно знати, хто є хто. Нерідко найпомітнішою пізнавальною ознакою буває саме хвіст кицяку. Зовсім не випадково, що у півня він такий великий і яскравий, а у курки трохи менший і забарвлений скромніше. Високо піднятий хвіст скунса заздалегідь оповіщає все живе про його наближення. Такою ж функцією наділений хвіст гримучої змії. Під час ліньки на його кінчику утворюється брязкальця. 5-8 сегментів наскинутої шкіри. Перелякана змія згортається в кільце і, підвівши кінчик хвоста, починає їм вібрувати, видаючи дивний звук. Кішка смикає хвостом, коли сердиться. А якщо у лежачого в чагарниках тигра сіпається кінчик хвоста,
можна бути впевненим, що звір не відпочиває, а побачивши здобич, готується до стрибка. О, а я думаю, чому це я, коли сержусь, постійно лізу до свого хвостика, а? Тепер все зрозуміло. А знаєш, що ще я хочу запитати, а? Ну, запитую, я спробую дати відповідь на твоє запитання. Наприклад, у людей є носик, правильно? Так. І вони його використовують, ну, щоб понюхати щось, наприклад, там, ну, чи не зіпсувалася каша, чи сметанка. Так. А навіщо носики тваринам, а? Ну, кицику, перш за все, щоб також відчувати різні запахи. Світ запахів має для тварин особливе значення. Вітри і течії приносять їм хороші або погані новини, а камені і чагарники, змащені ароматичними речовинами інших звірів, повідомляють – ласкаво просимо. У більшості живих істот ніс дійсно є, перш за все, органом нюху. Але носи всім тваринам допомагають і у пошуках їжі. Біологи з Каліфорнійського університету досліджували силу нюху у різних видів морських птахів, що мають над дзьобом зовнішній трубчастий ніс. Коли за допомогою довгої жердини спускали на воду тампон, просочений соком дрібно нарізаної риби, то птахи відчували запах їжі більш ніж за 3 кілометри. Але морські птахи – не єдині представники пернатих, таких, що володіють такими першокласними носами. Так, наприклад, нюх прекрасно допомагає шпакам розрізняти види рослин. Навіщо їм це потрібно? Річ у тому, що вони вплітають у свої гнізда стебла деревію, дикої моркви і інших рослин, які є отрутою шкідливим бактеріям і комахам. Скільки всього цікавого я сьогодні дізнався. А ти, Юлю, теж? Так, звісно. Тепер ми переконалися, що ти, Даринко, знаєш відповіді на всі-всі-всі-всі запитання. Я хотів би ще щось запитати тебе, але, ти знаєш, вже так хочеться спати. Дійсно, час уже пізній, тож, мої любі, вкладайтеся у свої ліжечка, бо пора відпочивати. А я бажаю вам найприємніших снів. На добраніч, друзі! Ну що ж, бувайте, бувайте, хлопчики та дівчатка. Мур-мя!